Ідея започаткувати акцію «Добро крокує світом» народилася в процесі роботи. Радіожурналісти в прямому ефірі спілкувалися з організаторами заходів до Дня Святого Миколая. Радійники вирішили і самі започаткувати благодійну акцію напередодні Різдвяних свят. Подарунки спрямують школярам та підліткам Донбасу. Збирають поетичні та прозові книги. Це мають бути книжки, які сподобалися вам або вашій дитині, які ви можете віддати із власної бібліотечки, які, наголошую, в хорошому стані, або можете придбати і подарувати. Зараз у нас є кілька купок, приносять щодня, долучаються пересічні тернополяни. Ми були здивовані, коли нам принесли величезну пачку новесеньких тільки з друку, які ще мають такий специфічний запах поліграфії співаників. Приносять наші працівники із домашньої бібліотечки, просто заходять тернополяни. Працівники радіо принесли чимало книг з дому. Крім того, вирішили переглянути бібліотеки, які діють в кожному кабінеті. Ірина Барчук має добірку книг, які колись дарували гості програм. Каже, тут різножанрові та різнотематичні видання. Ними хоче поділитись з дітьми Донбасу. Всі книжки україномовні, це основне і перше. Вибирали ті, які, на нашу думку, будуть цікаві дітям. Це якісь такі. Вибрали, у нас тут є декілька книжок по Тернополю, про Тернопільську область, щось таке пізнавальне, якісь цікаві історії, є поезії, є дитячі книжки, так само в першу чергу дитячі, якісь більш-менш цікаві ілюстровані. Тернополянка Ірина Скоробагата теж долучилась до акції. Зараз дівчина проживає у Львові, але все ж вирішила купити кілька книг, аби подарувати малюкам позитивні емоції. Книжка – це дуже хороший друг. Можна перенестися в світ якихось своїх фантазій, світ нових знань. І тому я вирішила подарувати ряд книжок. Одна з книжок орієнтована на дітей молодшого віку, тому що там про пригоди зайчиків, так, щоб діти могли собі, як то в дитинстві бувало, поділитися по ролях. Я такий зайчик, я такий зайчик, можливо, навіть якось обіграти потім історію з цієї книжки. Ну, а і інша книжка буде підходити, навіть, можливо, і батькам дітей. Там йдеться про правила етикету. Акція розпочалася 19 листопада. За цей час організатори зібрали чимало цікавих видань. Кожен, хто долучився до збору книг, мав можливість залишити відгук або побажання у спеціальному блокноті. Усі зібрані видання разом з побажаннями волонтери логістичного складу допомоги бійцям АТО завезуть на схід України. Охочі подарувати дітям Донбасу і свій різдвяний подарунок можуть приносити книги до 19 грудня за адресою Шевченка, 17, в редакцію обласного радіо. Юлія Валах, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.